Стандартна вітровая планка під металодаховку має ось такий профіль. Частка, яка йде по даху, під ворот ухвалю. Эта частка може бути різною. І частка, яка йде по фронтоні. Буває з капельником, буває просто з завальцовкою. Впливає просто на знешній вигляд. Комплектується або особно, або з L-планкою. Менавіта ось так. Чим добрий варіант з L-планкою, бывают ситуации, коли вось гэты размер палубной часткі у пачатку один, а пры канцы зусім іншы. Дык вось варыянт з L-планкі дазваляе зрабіць так, каб ніжняя частка L-планкі падыходзіла шчыльна пад падшыву. Замаўляем.